Срібні уклади Євангелії 17-19 століть із зібрання Чинівського історичного музею імені Тарновського віднині представлені в каталозі. Протягом 20 років тривала робота над його укладненням. Вона була важкою і цікавою. Це не тільки описати зовнішній вигляд, а ще вивчити зміст усіх вкладних записів. У нас 51 Євангеліє в колекції музею, з них одне Євангеліє рукописне кінця 16-го, початку 17-го століття в окладі, а то друковані. Друкувались книги Євангелія в Москві, в Києво-Печерській лаврі і у Львові. Уклади робили майстри, яких називали золотарями. Чинігів був одним із осередків золотарів. Традиція прикрашати Євангелія окладами срібними, золотими прийшла до нас із Візантинії з прийняттям християнства. В ті далекі часи було скромне прикрашення, а вже такі прикраси, які ви зараз бачите, це вже сформувалося в 17 столітті. Найважче Євангеліє, що зберігається в нашому музеї, важить 26 кілограмів. Нелегко було священникам піднімати вгору, якщо вони під час літургії користувалися. Виходять із вівтаря, із Євангелієм на престольний мип, піднімають ось таке Євангеліє. Відвідувачі музею матимуть нагоду погортати Євангеліє. Щоправда, не оригінал, а копію. Її, як і сам каталог, було виготовлено завдяки ентузіазму керівника Київського товариства «Купола» Сергія Соколова, який приїздив на презентацію. Під час заходу директор історичного музею Сергій Лаєвський та заступниця голови обласної ради Ніна Лемеш привітали музейників-створювачів унікального каталогу.